СБУ встановила 15 колаборантів, які готують нові вибори РФ на тимчасово окупованій Луганщині. Служба безпеки встановила особи 15 колаборантів, які готують псевдовибори до місцевих окупаційних органів РФ на тимчасово захопленій частині Луганщини. Серед ворожих поплічників – керівники виборчої комісії ЛНР, а також представники територіальних осередків кремлівської партії «Єдина Росія» та інших думських політичних сил. За одним зі сценаріїв, російські загарбники планують провести фейкові вибори у вересні цього року. Під час незаконного голосування мають обрати депутатів псевдопарламенту ЛНР, а також совєтів так званих муніципальних утворень. Як встановило слідство, наразі всі 15 колаборантів беруть безпосередню участь у підготовці до майбутнього фейкового волевиявлення. Зокрема, вони сформували так звані територіальні виборчі комісії, які мають фальсифікувати явку виборців та підсумки голосування. Також ворожі поплічники займаються облаштуванням виборчих дільниць, підбирають та інструктують персонал, а також проводять масштабну агітаційну кампанію на підтримку псевдовиборів. За викритими фактами, слідчі служби безпеки розпочали кримінальні провадження за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – колабораційна діяльність. Раніше шестеро фігурантів уже отримали від СБУ підозру за організацію та проведення псевдореферендуму на Луганщині у вересні 2022 року. Оскільки викриті колаборанти перебувають на тимчасово окупованій частині регіону, тривають комплексні заходи для їх притягнення до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 15 років тюрми.